Трамвайному руху нашого міста виповнилося 120 років. На честь ювілею відтворили повну копію саме того найпершого вагону, який курсував коліями Катеринослава в 1897 році. Колись ретровагон уже їздив Дніпром, але через технічні недоліки його відсторонили від роботи. Він простояв без діла просто неба 20 років. Працівники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» не полишали романтичну ідею знову оживити цей трамвай. Тож до ювілею взялися та за 3 місяці вже готовий цілий міні-музей. Тепер вони запрошують усіх охочих на його відвідини до трамвайного парку, що на проспекті Сергія Нігояна, 49. Підробили під вагон музей, от, або технічний музей. Внутрі є фотографії старинні, старі фотографії трамвайного рухання в місті Дніпрі. Встановлена система управління, та, яка була раніше. От, ну і, скажімо так, я думаю, що це ще одна локація в нашому місті, маршрутна локація, екскурсійна локація. Це дійсно музейний експонат, ретро-музейний експонат. Ми приглашаємо всіх жителів нашого міста мати ще одну достойну в своєму фотоальбомі фотографію, якщо хто бажає, можуть будуть приходити, фотографуватися з дітьми і продвигати трамвайне рухання всього міста.